Інформаційний вечір області триває. Хто до нас щойно долучився? Мене звати Юлія Астафурова. У першій частині ми говорили про об'єднану територіальну громаду Крупецьку, як в неї справи відбуваються, як вони там об'єднуються. А у другій частині ми міняємо тему і говоримо про атестацію депутатів Хмельницької міської ради. В нас є експерт у студії Олег Черненко, голова громадської організації «Хмельницька ініціатива». Власне, ви робили атестацію хмельницьких міських депутатів. За якими критеріями відбувалася атестація? Що саме моніторили? Ми розробили три глобальних критерії. Це відкритість та прозорість, доброчесність і підзвітність. Відкритість та прозорість, тобто яку інформацію ми можемо знайти про депутата. Ну, просто брали сайт міської ради, Хмельницької міської ради, це офіційне джерело, де в принципі має бути вся інформація про депутатів. Не про всіх депутатів є інформація насправді. Ми дивилися, чи є біографія його оприлюднена і яка вона, тому що освіта вища, ну це якби не зовсім біографія. Конкретикою. Да, яка в депутата освіта, це цікаво. Також дивилися, чи оприлюднили інформацію про час та місце прийому, потім звірялися вживу, чи дійсно там приймає депутат, тому що є випадки, коли не там приймає депутат, а є взагалі невідомо, де приймає депутат. І також дивилися, чи є регулярний прийом виборців, як він відбувається, чи це депутат особисто приймає, чи він нерегулярно приймає, чи сидить помічник постійно замість нього, тобто яким чином це все відбувається. Це стосовно відкритості та прозорості. Так. Стосовно доброчесності, ми дивилися, як депутати ходять на засідання сесій, на засідання комісій, як вони виступають на сесіях. Хотілося б ще відслідкувати, звичайно, виступи на комісіях. Тому що це великі, але ну фізично це ну власне всі нереально питання зробити. В принципі на комісіях і вирішуються. Там більш така детальна робота йде, так аніж на сесії. На сесії це вже по факту. Тобто голосування. Так, це по факту, але насправді потрібно великі ресурси, щоб відвідати всі комісії. Вони постійно засідають. Подання депутатських запитів, ну одразу скажу, що цей механізм у нас не працює, як пояснили самі депутати. Запит вони подають, якщо є депутат, якщо депутатське звернення не працює. А депутати сказали, що у нас в принципі за зверненням надають цю інформацію, тому запити не подаються. Якщо були якісь спірні такі рішення в раді, як конфлікт голосували інтересів? Депутатів, ви про це? Також і про конфлікт інтересів. Як депутати діяли в умовах конфлікту інтересів, тобто чи вони заявляли, ну одразу теж скажу, що депутати всі, які мали конфлікт інтересів, вони заявляли про це, але з іншого боку, дізнатись, чи є в депутата конфлікт інтересів, насправді дуже важко. Це потрібно знати всіх членів його родини. Друзів, кумів, сватів. Ну, найближчої родини. Тобто дуже важко самостійно дізнатись, але ну, бачимо, що на сесії. Партнерів. Так. Але бачимо, що на сесіях депутати заявляють про конфлікт інтересів і не голосують. Тобто це така процедура, рекомендована законодавством, щоб депутат заявляв, що у нього конфлікт інтересів і не утримується. Все ж таки заявляють, що у мене є конфлікт інтересів. Так? І утримується від голосування, ну це цілком нормальна процедура, тому що ну, це може бути в будь-якого депутата конфлікт інтересів, адже є і бізнес, і є якісь там родина в когось, всі живемо в одному місці, тому це нормальна процедура, і в принципі у нас депутати цього дотримуються. І останнє, що ми перевіряли, це підзвітність, як депутат звітує, чи оприлюднена ця інформація на сайті, чи це звіти на відкритих зустрічах. Ну, теж скажу, що в нас всі депутати, це вже така усталена традиція, які звітують на відкритих зустрічах, тобто ну, тут з цим проблем немає. Єдине, що ми звітування депутатів розглядали станом до 20 березня. Тобто ті звіти, які були? Так, да, які були, тобто депутати могли пізніше прозвітувати, але ми це вже включимо в наступне наше дослідження, ну, тому що потрібно, ми не можемо видати дослідження в кінці року, коли це вже ну, нікому не цікаво. Тому що депутати, треба пояснити, звітують протягом усього року. Тобто 42 особи розписані на увесь рік і відбувається звітування. Ви відвідувалися, зокрема, і звіти перед виборцями, чи тільки дивилися електронні звіти, які були розміщені на сайті? Звіти перед виборцями теж відвідували. Електронні звіти, ну, частину звітів відвідали, і електронні звіти ну, фактично всі наявні переглянув. Тобто, ну, про це ми поговоримо окремо, я знаю, що там є ще багато цікаво. Власне, наш телеканал так само був під час того, як пан Черненко оголошував результати атестації. Як це відбувалося, я планую вам нагадати, подивитися, в нас є сюжет. Жодного ідеального депутата в Хмельницькій міській раді не працює.
За об'єктивними показниками у нас найкращих депутатів, які отримали 5 балів, немає. Більшість – хорошисти і трієчники. 17 депутатів отримали оцінку 4 бали, 12 депутатів отримали оцінку в 3 і така ж кількість депутатів отримали оцінку в 2 бали. Двієчників теж вистачає. Найгіршими за оцінками експертів це Руслан Афійчук і Тетяна Калюжна. Та й без прогульників не обійшлося. У нас є лише одна депутатка, яка відвідувала менше 50% засідань у 2017 році, це Наталія Собко. Ну і якщо керуватись законом про статус депутата місцевих рад, то можна почати процедуру її відкликання. Решта обранців більш-менш добросовісно відвідували і сесії, і комісії. 4 депутати відвідали від 40 до 60% засідань сесій, 23 депутати 60-90% і 26 депутатів, це досить високий показник, відвідували 90 і більше відсотків засідань сесій. Півроку громадські активісти пильно досліджували діяльність хмельницьких міських обранців. Цікавилися звітами, прийомами громадян, активністю під час сесій і комісій, виконанням обіцянок і звернень. Одна з останніх у рейтингу – голова фракції «Свобода» Тетяна Калюжна. Із вердиктом громадських активістів націоналістка категорично не згодна. Мовляв, а судді то хто? Побачивши прізвища експертів, я, в принципі, розумію, чому я разом з Русланом Афійчуком в рейтингу. Тому, ну, повірте, це для мене не є проблема. Я знаю, що я роблю, я знаю результати своєї роботи. Я знаю, що я не кривлю душею і, ну, можливо, людям не подобається, коли я кажу правду в очі. Ну, це багато кому не подобається. А от білосердечному Ігорю Мельничуку результати атестації подобаються. Активісти відзначили його діяльність твердою четвіркою. Каже, є спірні моменти щодо оцінювання, однак не критичні. Погоджуюсь, що має бути контактний телефон, можна додати. Не погоджуюсь з тим, що вказані запити і ряд питань, які є технічними. Розумію, що є над чим працювати. Це покращує взаємодію між представниками як депутатського корпусу, так і представниками громадянського суспільства. Тим часом секретар Хмельницької міської ради Михайло Кривак із рейтингами атестації теж погоджується. Каже, рекомендації досить фахові. От тільки послухати їх прийшло лише 5 42 обранців Хмельницької міської ради. Є певна пасивність ось депутатів у відвідуванні щодо таких заходів, які не є обов'язковими, як вважають депутати, для своєї діяльності. Щодо прогульників міської ради, секретар каже, нікого відкликати не будуть. Водночас і громадські активісти, і громадські діячі дійшли спільного висновку. Найоб'єктивніше оцінювання депутатської діяльності попереду. Його зроблять хмельничани під час майбутніх місцевих виборів. Ну, ось так воно все відбувалося, як ви вже зрозуміли, послухати громадських активістів і дізнатися все ж таки свій рейтинг в атестації, прийшли всього 5 депутатів, і не усім, власне, сподобалося те, що ви, як результати цієї атестації. Як ви думаєте, взагалі, чому так? Ну, по-перше, одразу хочу зазначити, що ми проводили оцінку, таких дві складових було. Одна – це оцінка повністю по законодавству, тобто ми отак сухо оцінювали, як працює депутат відповідно до того, як він мав би працювати. А інша оцінка – це експертна, щоб якщо, можливо, депутат, ну, знаєте, чисто формально дотримується якихось процедур, а ми, можливо, ми щось не можемо виявити через це, тому, але насправді це було 18 експертів з різних середовищ, це були журналісти, громадські активісти. Досить важко у нас знайти в місті людей, які дійсно розбираються з тим, як має працювати депутат. От, тому, ну, експертна оцінка... І не бути дотичним до нього, так? Так, і не бути самим депутатом або абсолютно дотичним до нього. Тому експертна оцінка, ну, трохи відрізняється від оцінки такої загальної по закону, але, ну, це, можливо, може бути ще й суб'єктивна думка насправді. І все ж таки, тут у сюжеті ми зрозуміли трійцю, так? Тих, хто, скажімо так, пас задніх, а все ж таки, поіменний список, хто відмінники, хто хорошисти, якщо можна так сказати, і хто двічники, ми вже знаємо. Хто відмінники, хто на що, да, і кому за що все ж таки бали знижували.
ну, відмінників насправді у нас немає. Тобто, це якщо брати не експертну оцінку, а по закону. А якщо брати експертну оцінку, то найкращі показники, знову ж таки, по 4 бали. Це в 6, якщо не помиляюсь, депутатів. Це Леся Герасимчук, Людмила Головко, Ігор Мельничук, Дмитро Палій, Віталій Худецький і Анастасія Ярова. Це депутати, які найбали за думкою експертів, набрали найбільше балів. Ну, найменше, знову ж, за оцінкою експертів, це Афійчук і Тетяна Калюжна. От, а цей же Афійчук, знову ж таки, фігурує в нас як з людиною, яка має найменший бал. Так, чому тобто один бал знижували? Ну, насправді, інформації на сайті про нього дуже-дуже мало. Тобто, навіть якщо взяти біографію, ну, це освіта вища, якщо я не помиляюсь, чи от щось таке там вказано. І там дуже стисла та біографія, це якщо навіть в біографії починати. Далі абсолютно відсутнє місце прийому в депутата. Ну, я знаю, ми теж спілкувалися в цій студії буквально десь півроку назад, якщо не менше. Ви навіть телефонували до депутата, якщо я не помиляюсь, ну, приймальні, наскільки я розумію, досі не з'явилося. Ви теж її не знайшли. Ми не знайшли цієї приймальні. Так. В кого ще не знайшли приймальню? В решти депутатів вони можуть приймати просто на іншому. Ну, тобто дані, де вони фактично приймають, так, і дані, де так, ми можемо знайти на сайті Хмельницької міської ради, до речі, це офіційний сайт, інформація не потребує замоточення. Це офіційна інформація. Різниця, правильно я розумію? Так. Тобто людина, хмельничанин може просто заплутатися, так? Заплутатись, але, ну, якщо відверто сказати, то якщо й запитати, якщо вже хмельничанин прийшов і немає нікого, він може когось запитати, то мені всі називали, де депутат приймає, тобто депутат повідомив, але чомусь це не змінив на сайті. Тобто, ну, це лишні рухи для людей, люди в нас не такі активні. Тобто такі відсутність координації. Так, відсутність координації. Ну, я можу назвати тих депутатів, які не співпадали в місце. Будь ласка. Це Лев Бірюк, він мав приймати в 18-й школі, це на Купріна, але приймає в партійній організації. Це Віталій Діденко, який теж проводить прийом в партійній організації замість 28-ї школи, але там теж перенаправляють. Це у нас В'ячеслав Мороз, якогось ми поки не знаємо, але я знаю, що він приймає в онкологічному диспансері, де він є. Тобто це там, але це, ну, не його округ, і тобто це важко дізнатися. За місцем роботи? Ну, за місцем роботи, так. Да. Це досить розповсюджена практика. До речі, я так розумію, що це теж не зовсім правильні умови гри, чесні, скажімо так, умови гри, коли депутат приймає за місцем роботи. Тому що це може бути не на окрузі, правильно? Це може бути не на окрузі, це питання спірне, але з іншого боку, тут завжди є доступ до, так би мовити, тіла депутата. Тобто точно його прийшли, точно є. Так? Є. Тобто він звідти нікуди не дінеться. Тут 50 на 50. Так, звісно, це не добре, депутат має якось окремо розділити, але добре, хоч так, добре, хоч він є десь. Точно до нього можна доторкнутися, з ним можна поговорити. Далі. Це Олександр Скочеляс, ну, в нього змінилося місце, наскільки я зрозумів, прийом, але досі є це 10-та школа. Дзвонили з його помічницею, спілкувалися, ну, вона каже, що можемо, ну, там зустрітись просто десь. В районі 10-ї школи на цій, ну, не знаю, території. Можемо десь окремо там, домовитись про зустріч. Триняк Василь теж приймає в себе за місцем роботи. Якщо я не помиляюсь, він лікар. Третій поліклініки в себе приймає. Там. От я прийшов на прийом, там є табличка, все є, але його не було. Зателефонував йому, і кажу, де ви? Він сказав, що я там приймаю. Ну, сподіваємося, що ці депутати просто змінять інформацію, хоча б їхні помічники, це ж не складно направити інформаційний лист. Андрій Черніцький так і, ну, не знайшли, де приймає. Він має приймати у школі там, на Гречанах, якщо я не помиляюсь, це 26-та школа. Я боюсь помилитись просто. Не виправлю, бо сама не знаю. Ну, І Ясенко Володимир, у нього теж схожа історія зі Скочелясом. Тобто, коли говорити з його помічником, то, в принципі, можна знайти зустріч з депутатом, але він має приймати в ПТУ на Тернопільській, але там його, ну, немає фактично. Серед наших депутатів Хмельницької міської ради, чи усі особисто приймають громадян? Чи є такі, що все ж таки, і взагалі, наскільки регулярно? Так, секунду, маю глянути, тому що дуже багато інформації. Ну, звичайно, 42 особи. Я глядачам, до речі, поки що нагадаю, що ми працюємо у прямому ефірі. Телефон студії 0800-503-893. Долучайтеся, коментуйте, питайте. Ми чекаємо на ваші дзвінки. Отже, ну, от помічників приймають Сергія Болотнікова, це, якщо не пам'ятаю, Ракове Книжківці, там у нього дві приймальні, там майже щотижня прийом, або один тиждень в Ракове, один в Книжківцях, і там помічниця його. В Григорія Галкіна теж помічники проводять прийом,
Вігора Добжанського, помічниця, це коло 28-ї, біля 28-ї школи, там ЖЕК, якщо не помиляюсь, 5-й. Там помічниця, його регулярний прийом, заганяча Миколи теж помічниця проводить прийом. Так. Далі у нас проводить прийом в Квитку Андрія, теж помічник, постійно сидить на місці, це водопровідна 1, якщо не помиляюся, центр міста. В Тетяни Нагорної помічник. Так. Собко Наталія, вона проводить нерегулярний прийом. Угу. Тобто ви її, не... в принципі, не завжди... Так, не завжди її можна знайти. Ні її, ні помічників, так? От така ситуація. Та, ну, буває приймальня зачинена. Ага, тоді, коли вона має бути відчинена, тоді, так? Коли вона має бути відчинена. А взагалі, це... багато кого не виявили у години прийому? У години прийому, зараз скажу, ну, крім тих, кого ми не змогли знайти, в години прийому, ну, це тих, що я ж сказав, помічники. Так. І плюс ці депутати, от я сказав, що їхні от, приймальні відсутні. Тобто вже назва, не буду їх повторювати. Не всі так добросовісно виконують свої депутатські обов'язки і функції, так? Стосовно звітів, я знаю, що це окрема також тема, яку ви детально досліджували. Частково, як ми вже говорили спочатку, були на особисто на звітах, так, перед громадянами, їх частково з'ясовували звіти електронні. В кого найбільше води? Пряме питання, я розумію, бо знову ж таки дивилася, сама цікавилася, багато депутатів пишуть те у звіти, що до них зовсім не стосується. Так, серед тих, хто оприлюднив свій звіт, ну тому що вони можуть говорити одне, але ми по факту дивимося вже, що оприлюднено, що написано на папері. Серед тих, хто оприлюднив найбільше води у, так зараз скажу, у Слов'яно-Воронецького. Там трохи з соцзахистом намішано, він начальник управління соцзахисту. Там багато про соцзахист. Немає розділення функцій, так? Так, як керівника, так. Ну, тобто він щось зробив, але... Хмельницького і депутата, так? Але це скоріше... так, далі, що у нас? В Головко Людмили, там теж такий, ну, трохи загальний звіт. Так. Ну, до речі, найвищі оцінки по звітах не отримав жоден депутат. Ніхто. Тому що, ну, от я потім продовжу, тому що досить часто, ну, є можливість спекулювати у звіті, тому що є план робіт, які будуть виконуватися у всьому місті, і депутат може, він подивиться, ага, на моєму окрузі буде перше, друге, третє, і ходити всім розповідати, я вам зроблю перше, друге, третє. От, хоча воно зробиться і без депутата. От дуже цікаво, про це цим депутати погодились, у звітах розділяти депутатську роботу от безпосередньо, з чим звертались мешканці, і які запити були направлені. Тобто звернулося там 20 мешканців, 20 запитів направлено, 10 вирішено, 5 в процесі, 5 ще не знаємо їхні. Депутати погодились з тим. Так, депутати погодились. Ті, що були. Ті, що п'ятеро ще були. Лише сміливців. Так, ті, що були, вони погодились, ну, оскільки саме так можна якраз оцінити якісну роботу депутата. Тобто, ну, він може ходити на сесії, він може там постійно виступати і так далі, але от робота в окрузі, що він зробив для громадян, це теж для виборців. Питання. Те він обирався, так. Так, це потім чим він може показати, похизуватись перед іншими. Зокрема, про воду. Про воду. Про воду не ту, що в крані, а про воду, яку ляли у своїх звітах депутати Хмельницької міської ради. Зараз, в принципі, пан Олег Черненко шукає. Так, в депутатів Палія та Ходецького, в них спільний звіт. Це по Гречанах. У них округи межують. Да, в них округи межують, вони спільно, я знаю, вже на перший рік звітуються. Здається, приймальна в них одна, та, ну, в них так трохи в загальному, але є про мікрорайон, але в загальному. Так, депутат Собко Анатолій, як свідчить, от оцінка теж, ну, багато інформації, яку не розділяється от його округ і робота. Ну, в принципі, все. Решта або відсутні звіти станом на 20 березня, або там більш-менш інформація, але по цьому критерію, одразу скажу, найвищу оцінку набрали 3 з 5 можливих. Тобто так. Всі звіти далеко не ідеальні, от саме це розділення депутатських функцій, і щоб можна було подивитися, що безпосередньо робиться на окрузі депутата. Тобто, якщо в депутата у звіті... Порівняти написане і зроблене
так? Так, так. Якщо депутата у звіті там, що піднімалось питання про трубопровід чи водогін в мікрорайоні, ну і все, можливо, воно і без депутата піднімалося. Ну, тобто тут важко перевірити, це треба за ним слідкувати. А взагалі, чи існує якась форма, як вони обов'язково повинні звітувати? Чи це все ж таки твір на вільну тему? Здебільшого? Якщо, ну, не зовсім на вільну, але якщо все керуватись законом, це про статус депутата місцевих рад, якщо я не помиляюсь, звіт депутата повинен містити інформацію про роботу у виборчому окрузі, про прийняті рішення радою та її органами, про діяльність депутата в раді та органах, які він обраний. Ну, тобто рішення, прийняті рішення радою – це якісь ключові, найважливіші рішення. Деякі депутати включали коротку жінку бюджету. Де безпосередньо брав участь депутат. Так, а потім розумію. І ще безпосередньо брав участь. Персональну участь в обговоренні, прийняті рішень та виконання рішень ради та її органів і про виконання доручень виборців. Це важливий пункт, якого я не знайшов у наявних звітах. Майже ні в кого. Тобто є доручення і як вони зроблені. Угу. Хоча з іншого боку, нам на прес-конференції секретар міської ради Михайло Кривак казав, що доручення виборців – це окрема процедура, тобто з якою мають працювати самі вже виборці, тому важко розділити. Ну, але з іншого боку, якщо депутат хоче показати свою особисту роботу, він повинен це показувати. Моніторити. І знову, якщо людина хоче, наприклад, дізнатися, що його депутат зробив на окрузі, на що потрібно звернути увагу, що то є вода і намагання маніпулювати? Ну, на кшталт речень, які починаються як? Або в тих реченнях говориться про що? Ну, зазвичай це короткі якісь такі повідомлення, тобто ми розуміємо, що звіт стислий, але... Ну, коли депутат щось робить... Що точно не належить до функції депутата? Наприклад, я почну, а ви продовжуйте, так? Розчистка дерев, омолодження дерев – це точно не функція депутата міської або будь-якої місцевої ради. Правильно? Ну, це не функція самого депутата, він має написати на це звернення. І хоча б якось підкріпити, сказати, я написав звернення, і за результатами звернення було очищено вулицю таку, таку і таку. Тобто, ну, це не є його. Тобто, депутат має сказати, ну, от, що він сам особисто зробив. Тобто, за результатами моєї роботи, за результатами, скоріше, моїх звернень. Угу. От було виконано те. Тобто, депутат має заставити когось почистити ті ж дерева. Все ж таки має заставити, має так? Має заставити. Тобто, він має на це звернути а увагу. А комунальні підприємства планові такі не роблять. В них немає таких функцій. Тобто, ну, вони... тільки за зверненням депутата вони будуть чистити дерева, правильно? Ну, і так, і ні. Тому що, ну, перше, в них дійсно є якийсь план, але депутат же ж може вплинути на цей план, переглянути, звернути увагу. Можливо, це на сусідній вулиці робиться обрізка і нічого не коштує. Угу. Обрізати дерева ще там на тій території, яку зазначив депутат. Тобто, тут така неоднозначна відповідь. Є планова робота, але саме для того сидять і депутати, щоб вони формувати, по-перше, цей план робіт, а по-друге, його змінювати, якщо це є необхідністю. Угу. Зрозуміло. Стосовно відвідуваності. Угу. Тобто у сюжеті і, в принципі, згідно вашими рейтингами, є лише одна людина, яка відвідала менше половини і сесії комісії, так? Угу. Депутатка Наталя Собко. Решта, ви казали, що... Більш-менш 60%, але все ж таки 40% це означає, що депутати, а це майже половина. Угу. Ну, це як говорити, стакан напівпорожній чи стакан напівпустий, правильно? Угу. Напівповний. Угу. 40% комісій і сесій депутати не відвідують, прогулюють, правильно? Угу. Ваш рейтинг про що говорить, якщо більш детально? Якщо більш детально, ну, насправді дисципліна відвідувань сесій досить висока. От я дивлюся, в трохи більше половини це в Миколи Заганіча, тобто, ну, це найменші показники, зараз кажу. В Миколи Заганіча трохи більше половини. Так. Хто у нас тут ще є? Шановні, телефонуйте. Телефон студії 0800 503 893. Ми говоримо про депутатів Хмельницької міської ради, як вони працювали впродовж 2018 року. Прошу. В'ячеслав Мороз, Андрій Квитко, але, до речі, в нього 3 за відвідування сесії, але 5 за відвідування комісії, тобто максимальний бал. Він майже на всіх засіданнях земельної комісії, ну, він там голова земельної комісії. Так, хто ще в нас? За сумісництвом забудовник. Напевно, що дотичний до забудовників. Так, Олександр Скочеляс на сесіях, ну, в нього як за сесії, так і за комісії трійки стоять.
Наталію Супко ми вже говорили, ну решта депутатів відвідують більше ніж 60%. Тобто, а є такі, що відмінники сесії відвідували 100%? Ну, я знаю, що давно вже, тому що не перший рік проводяться різні дослідження, пальму першості тримає секретар міської ради, він ще з того скликання, якщо не помиляюсь. Він на роботі. Так, ні, він минулого разу не був ще секретарем, то він не прогуляв жодної сесії, якщо не помиляюсь, навіть жодної комісії. А ще вчитель. А ще вчитель. І директор школи, і тому, що таке прогульники, добре знає минулих робіт. Так, ну, а насправді ще зразково в нас ходять... Зразково в нас ходять Лев Бірюк, там 100%, якщо я не помиляюсь, Микола Барабаш, Василишин Олександр, по-моєму, або одну сесію пропустив, або на всіх був. Тому що ми там дивилися, якщо депутат пропустив одну сесію, ну, різне може траплятися, ми все одно вираховували, та, ми вираховували, ставили п'ятірку, тому що ми відсотки вираховували. Так, хто ще в нас тут відмінник по цьому показнику, це... Зараз будемо дивитися по Сопко Наталії. По ній одразу видно стовпчик. Це у нас Віталій Коліщак, це у нас Кривак Михайло, Ігор Мельничук. Теж одне засідання пропустив, але він війшов тих 90%. Паламарчук Сергій та Віктор. Так, хто у нас ще? Анатолій Сопко. До речі, у нього теж по інших показниках досить непогані. Він у нас набрав четвірку в загальному рейтингу. Ну і все. Якщо я не помиляюсь. Ще Анастасія Ярова. Так. Так, наймолодша депутатка. Наймолодша депутатка Хмельницької міської ради і вже одразу, ну, майже відміниться, хоча відмінників в нас немає. Хмельницькі депутати на фоні інших міст, як виглядає взагалі відвідуваність на фоні інших міст обласного значення? Бо це, я так розумію, не тільки дослідження Хмельницької міської ради, а це таке глобальне дослідження України, правильно? Так, це по всій Україні, ну, по-різному в різних містах, але зазвичай дуже мало кандидатів на відкликання, тобто тих ще 50%, ну, в середньому ситуація у нас така середня зважена. Відмітив би, що у нас є в декларації всіх депутатів, чим ми відрізняємося від більшості. Всі подали. Всі подали декларації, і всі декларації є в них, тобто є в кожного депутата на сайті, є профіль, можна подивитися, за що живе, як живе депутат. Ну, але скажуть відверто, скоріш за все, це більше робота апарату Ради, тому що навіть депутата Афійчука, який там мало інформації оприлюднює, є декларація. Тобто, скоріш за все, це просто працівники апарату завантажили всі декларації, і вони вдало розробили сайти, вдало його наповнюють. Так, і це важливо для мешканців. В принципі, та того, що, ну, особисто я, коли дивлюся сайт Хмельницької міської ради, є з чим порівняти, наприклад, сайт Хмельницької обласної ради. Це моє, можливо, хтось звинуватить особиста думка, але це небо і земля. Стосовно інформатизації, стосовно цього, Хмельницька міська рада, все чітко зрозуміло. Дещо, можливо, не встигають, але, в принципі, дуже навіть і декларації підтягнуті, не тільки біографії. Як має виглядати ідеальний депутат? Кому ви поставили би п'ятірку? Ну, депутат, про якого все відно, є хороша розкрита біографія, тобто видно, чим він живе, в якого прописано, знову ж таки, хоча б на сайті міської ради, як він веде прийом виборців, де він веде прийом виборців, і це співпадає з дійсністю, і там сидить сам депутат хоча б раз на місяць, це написано в законі, що раз на місяць, а повинен бути прийом. Інформувати виборців про свою діяльність у Фейсбуці – це найкраще. Чому? Тому що там є зворотній зв'язок. І там, до речі, можна підтягнути молодь. І там можна підтягнути молодь, і там є зворотній зв'язок, тому що, ну, майже всі депутати, вони в газеті «Проскурів», якщо я не помиляюсь, в них є там якась інформація про їхню роботу. Але, ну, не настільки багато людей читають цю газету, і немає можливості зворотнього зв'язку. Тут же ми, так, це такий трохи суб'єктивний критерій, але ми дивились, як депутати, ну, можуть спілкуватися краще. Це депутат, який відвідує всі засідання та сесії та комісії, який активно виступає на сесіях, не так там, типу, підтримую, а, ну, от щось якось висловлює свою позицію. Ініціативи. Ну, подання депутатських запитів, насправді, якщо це не працює, то, в принципі, якщо вони використовують лише звернення, то окей. Головне ж результат, ну, а не суха математика. В принципі, абсолютно. Електронні декларації є на сайті, оприлюднена. Конфлікт, якщо у депутата навіть є конфлікт інтересів, він піднімає руку і каже, що в мене конфлікт інтересів, я утримуюсь від голосування. Звітує раз на рік, його звіт можна знайти, це звітування публічне. І відповідає от всім вимогам закону, тобто 4 пункти, які я вже перераховував. І
інформує про результати звітування Раду, тобто його звіт доступний на самому сайті Ради. От такий ідеальний депутат. Я зрозуміла, власне, за тими всіми критеріями відбувалося оцінювання. Стосовно, знову ж таки, відкликань. Говорилося про те, що є депутатка, яка відвідала менше половини і комісії, і сесії, правильно? Чи в нас застосовується цей механізм, чи бувало коли-небудь відкликання депутата за прогули, так? І невже це така складна процедура? Це складна процедура, і у нас не було, але якщо я не помиляюсь, в одній з невеличких рад Київської області десь щось таке було. За прогули? По-моєму, так. Тут десь такі прецеденти були, боюсь помилитись. Процедура складна, тому що має Рада звернутися, прийняти рішення, що до звернення до Територіальної виборчої комісії, яка, знову ж таки, потрібно назбирати підписи 50+1%, якщо я не помиляюсь, тих виборців, кількості виборців, які проголосували за депутата. Потім це знову ж перевіряє комісія на справжність. Потім комісія звертається до партії, і партія вже приймає рішення, чи відкликати депутата. Тобто, партія не розлучить нас. Так, ми називаємо. Класний жарт. Власне, в нас до кінця ефіру лишилося час тільки попрощатися. Говорили ми про атестацію депутатів. З нами був Олег Черненко, голова громадської організації «Хмельницька ініціатива». Хто прогульники, а хто працівники, ви вже дізналися, хто лідерював, а хто працював, також ми вже це обговорили. До слова, більш ґрунтовно дізнатися про депутатів Хмельницької міської ради, про депутатів Хмельницької обласної ради ви зможете із нашого телепроекту «Впізнай свого» перезавантаження. Вже незабаром стартує новий другий сезон. А ті, хто не побачив сьогоднішній ефір з якихось причин, може знайти його завтра на нашому офіційному ютуб-каналі, а також у Фейсбуці. З вами була Юлія Астафурова. Ви дивилися «Основний інформаційний вечір області». Не відходьте від телеканалів, прямий ефір завершений, але далі в нас ще попереду дуже багато цікавого. Бережіть себе та свої родини. Побачимось.